Шестеро українських моряків, яких затримали ще 2 роки тому у Греції за підозрою контрабанді, сьогодні повернулися додому. Усі звинувачення з них знято, про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Зараз моряки у столиці, а в Греції досі залишається ще один член екіпажу. Нагадаю, судно РС-397 під прапором України затримала берегова охорона Греції у листопаді 2016 року. Воно прямувало з Чорногорії до Лівану. Грецькі прикордонники знайшли на борту партію цигарок і запідозрили моряків у контрабанді.